Віктор Палич! Доброго дня! Привіт, привіт, сідай! Засновано на реальних подіях. Як сім'я, як здоров'я? Та так, потихеньку. Кримінал. Хабарі. Злочинні зв'язки. А як ти? Як діти? Дивись на дорогу! З сином проблема. Збили пішохода. Вони вважають, що гроші вирішують все. Палич, допоможіть. Скільки тут? Це для початку. Люд, ви бачили, це хабар! Це ж хабар! Треба щось робити з цим. Ти чого кипішуєш? Я дзвоню в поліцію. Що, проблем захотілось? Це у вас зараз будуть проблеми. Куди ти дзвониш? Кинь слухавку! Алло! Ти хоч знаєш, куди ти лізеш? Алло! Тож сиди там і мовчи! Я не буду мовчати! Алло! Я став свідком хабарництва. Але це терміново. Прокурора, так. Палич, так що, стосовно нашої справи, я можу бути спокійним? Не хвилюйся, я сказав, значить, все. Люди, чого ж ви мовчите? Дякую. Ви бачите це зло? Хто такі? Не залишайся глядачем, коли бачиш корупцію. Не мовчи, сповіщай негайно.